Слава нації, пані та панове! Вітаю вас! Дякую, що ви на нашому каналі. Сподіваюся, що ви не забуваєте поширювати нашу інформацію. Сподіваюся, що ви підписалися. І не тільки на цей канал, а на ще один канал – студія Фаріон, де щопонеділка відбуваються лекції з української мови. Я думаю, що кожному з нас варто заглиблюватися у таємницю нашої мови. Отже, запрошую щопонеділка о 18-й годині. А сьогодні говоримо про те, що надзвичайно хвилює наше суспільство і пристрасті навколо нашої святині православної Києво-Печерської лаври не вщухають, а навпаки, абсолютно очманілі якісь люди не дають можливості належно працювати із ревізійними комісіями, що мають з'ясувати для себе, у якому стані московські ФСБшні попи залишили нашу святиню. Отже, в одному із наших відео я розповідала про те, що таке влада церкви, і там висловила свою думку негативну щодо Томосу. І ви, власне, запитуєте мене у своїх коментарях, що ж я мала на увазі, кажучи про Томос не зовсім позитивне. Отже, щоб відповісти на це запитання, звісно, нам потрібно заглибитися у нашу з вами історію. Отже, пригадуєте, у нас була Українська Православна Церква Київського Патріархату. Ця Українська Православна Церква Київського Патріархату на чолі із Філаретом разом із відновленням української незалежності стала також і символом нашої незалежності. Дехто її називав державною церквою. Нічого поганого в державній церкві я не бачу. Бо все, що існує в межах держави, має працювати винятково на цю державу. І не треба розповідати нам про те, що, мовляв, церква не впливає на державу, на державні інституції, а державні інституції не впливають на церкву. Навпаки, як свідчить соціологія, саме церкві наші люди після армії довіряють найбільшою мірою. Отже, після того, коли укладено Томос, а саме визначено абсолютну підлеглість Української православної церкви Константинополю, зникло саме поняття Київського патріархату, що, на мою думку, є погано, тому що це зникла самостійність церкви. І попри те, що Українська Православна Церква Київського Патріархату не була визнана у світі, але вона була визнана своїми громадянами. І це найважливіше. Найважливіше, що відбувається у нас всередині країни, а не те, що думають про нас деінде, особливо, якщо це стосується релігійного питання, а не якщо йдеться про якісь спільні міждержавні угоди. Тут не йшлося про якісь міжрелігійні угоди. Було відроджено Київський патріархат, Українська Православна Церква Київського Патріархату. Отже, ми маємо з вами з'ясувати, що означає патріархія і що означає митрополія. Патріархія у більш широкому значенні означає вищу, духовну, адміністративну владу, увага, незалежних православних церков. Це те, що для мене, зокрема, надважливо. Незалежних православних церков – це патріархія. Що означає митрополія? Митрополія означає церковну провінцію патріархату, тобто щось залежне і щось абсолютно скорельоване із патріархатом. Виникає запитання, то чому ж в Україні українські православні, про католиків ми поговоримо окремо, не можуть мати своєї незалежної помісної церкви? Невже ніколи вони не хотіли мати своєї незалежної помісної церкви? Невже ніколи вони не хотіли мати свого патріархату? Аж якоїсь прекрасної миті їм захотілося бігти, звісно, що за великі гроші, до Вартоломія, до Стамбулу. Отже,
наведу вам приклад того, як наші з вами святі предки змагали, власне, за те, щоб ми мали свій патріархат. Хто був в нашій історії серед тих перших, що озвучив ідею створення Української національної церкви, незалежної, на чолі зі своїм патріархом? І був це він, неперевершений і унікальний, Мелетій Смотрицький, автор граматики слов'янської, один із найяскравіших релігійно-політичних діячів кінця 16-го, першої чверти 17-го століття. Саме тоді, коли було протиборство між двома русями, як він казав, між Руссю унійною і Руссю православною, він пропонував ідею національного патріархату, септо об'єднання православної церкви і унійної церкви. Що це означало? Це означало культурну програму інтеграції України із Західною Європою. Тому що православна церква на ту пору, так само, як і тепер, була у глибокому занепаді. І порівняно з православною церквою, католицька церква, звісно, тоді у світі відігравала набагато потужнішу роль. І якщо би тоді нашим з вами попередникам вдалося здійснити ось цей проєкт розвернення України зі Сходу на Захід, у нас би була інша історична реальність. Проте ні наполегливості, ні сили, ні сміливості нашим з вами попередникам не вистачило, щоб цю ідею свого українського національного патріархату втілити в життя. Мелетій Смотрицький озвучив це перший. Потім цю ідею запропонував очільник унійної церкви Вельямин Руцький очільникові Української православної церкви Петрові Могилі. І що сказав на це Петро Могила? Нашим, би теперішнім церковникам це у вуха. Цитую. Коли ми матимемо свій патріархат, наш митрополит не ходитиме ні до Рима, як це робить одна частина українців, каже Петро Могила, ні до Царгорода, як це є у звичаю другої, але хай буде постійно поставлений собором архієреїв патріарх. І кожний з них по виборі на митрополію і поставлення на архієпископський престіл нехай складе ісповідь єдності святої віри, визнання першості римського архірея. Саме так, першості римського архірея, бо ми приймали християнство тоді, коли розколу в церкві ще не було. На гілку західну і на гілку східну. Вона сталася 1054 року. А ми приймали християнство за другим етапом в 988 році. Отже, і цю сповідь нехай проголосить публічно. По-грецьки, по-латинськи і по-руськи по всій Русі, казав Петро Могила. На жаль, ні Петрові Могилі, ні Мелетію Смитрицькому цю ідею не вдалося втілити з огляду на надскладні політичні обставини і з огляду на відсутність лідерів і політичних, і релігійних, які би мали в собі силу просувати ідею українського національного патріархату. Як же ж на це реагують греко-католики? Отже, з весни 1975 року Йосип Сліпий користувався титулом патріарха. Йосип Сліпий, греко-католик, користувався титулом патріарха, хоч цей титул патріарха його аж ніяк не прийняв Рим. Рим не визнав. Але не визнав не тільки Рим. Не визнали також і свої єпископи. Проте Йосипу Сліпому не завадило підписуватися саме як патріарх. Бо він боровся за що? За помісну українську католицьку церкву на чолі із власним патріархатом. Натомість, що сказали йому в Римі? В Римі йому сказали, що це не на часі. Як ви думаєте? То на часі – це зараз.
Чи не на часі реально, щоб ці дві гілки релігійні об'єдналися між собою і створили єдину помісну українську церкву на чолі із власним патріархом? Для незалежної України незалежна церква. Ось саме це я мала на увазі, коли говорила про Томос як про ще одну підлеглість української церкви. Досить нам, греко-католикам, підлеглости абсолютно неадекватному папі. То тепер є ще одна підлеглість – підлеглість Вартоломієві. Ось такі роздуми про сучасне і про історичне. Ця нація, яка здатна у своєму духовному житті на радикальні кроки, здатна буде розв'язати і всі решта проблем. Якщо нація не може дати раду зі своїми духовними проблемами, то, звісно, вона матиме проблеми і іншого характеру. Про підлеглість церкви Московському патріархатові не йдеться взагалі, тому що ці принципи можуть сповідувати лише відверті вороги України, які, звісно, що заслуговують на максимальне убезпечення нашої держави від них. Слава нації, смерть ворогам. І хай живе єдина, помісна, незалежна українська церква і свій його величності патріархат. Можливо, колись ми таки дійдемо до тих геніальних думок від Мелетія Смотрицького, Петра Могили і Йосипа Сліпого. Слава нації, смерть ворогам.